Гаубицями здалеку, танками на ближній дистанції. Так виглядає оборона Бахмутського плацдарму. Останнім часом це найважча ділянка всього фронту. Адже росіяни тут хоч і масово гинуть, постійно атакують, намагаються йти вперед і пробити, буквально протиснути українську оборону. У них така тактика, йти валом. Наша тактика, арта своє отработує чітко по другим цілям. Ми отработуємо своє, і, як правило, ми прикриваємо піхоту. Тобто не даємо піднятися їм, щоб унічтожити нашу піхоту, прикрити. І в случаї виходу прикрити їх повністю, щоб піхота як можна більше живих людей вийшла. Леонід – танкіст, командир машини, мобілізований. Із ним ми спілкуємося неподалік від передової, але не на нулі. В цьому місті танки готуються до бойових виїздів. Питаємо, чи безпечно отак без руху стояти. Леонід каже, що ні, це безпечно дуже умовно. Допомагає маскування. Я взагалі був удивлений, як 40 тонн взагалі можна сховати раніше. Ну, зараз виходить поки. Головне, щоб не побачив безпілотник. Все остальне так ми тут ховається дуже качественно. Невдовзі поблизу пролітає ворожий літак. Пощастило, не побачив. Уже згодом танкіст розкаже, що за освітою і роботою в мирному житті він медик, фельдшер, який одначе пішов у танкісти, а це особливої відчайдушної сміливості і вдачі люди. Легше працювати ким? Легше? Та взагалі війна легка, тут нічого нема. Там більше крові, більше м'яса порубано. Тут зовсім друга картинка. Тут бачиш, як ти унічтожаєш і все. Або тебе унічтожають. Сам Бахмут постійно гримить розривами. Місто зруйноване, щодня розбитих будинків та вирв, які іноді більше схожі на кратери, стає більше. Але тут все ще живуть тисячі людей. Вода є, а остального нічого нет. Ну люди ж то жили, живуть. Ну куди дінешся? Є якісь неудобства. Ну війна ж не вічна, вона ж коли-то закінчиться. Більшість із них ті, що або не можуть, або ж не хочуть з різних причин кидати все і їхати в невідоме. Але цих людей, особливо із дітьми, постійно вмовляють на евакуацію. Це відбувається і на Бахмутському напрямку, і на інших ділянках фронту. Як ви бачите, ну, ситуація обостряється, і нічого хорошого поки ми не можемо чекати на цій території. Ну а як насчет евакуації якогось більш безпечного місця? Причому евакуація не самостоятельна, а є організація, которая обеспечивает жильем, оформлением переселенческих и первой единовременной выплаты. Дехто з дорослих прислухається і погоджується рятувати дітей і себе. Таких громадян часто вивозять поліцейські. Ось на цьому відео працює «Білий Янгол» – спеціальний підрозділ місцевих копів. Вмовили всі люди в СМТ «Велика Новосілка» виїхати родину з двома дітьми. 5-річного та 15-річного хлопчика. Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту. З моменту великого вторгнення на Донеччині загинуло щонайменше 184 дитини, ще 255 були поранені. Це дані без урахування Маріуполя, Волновахи та інших тимчасово окупованих міст. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», подробиці «Марафон єдиних новин».